Ми вітаємо вас у нашій програмі «Ласкаво просимо до друзів», де ми надамо вам важливу інформацію. Цей раз ми присвячуємо питанню фінансової допомоги українським біженцям. З червня 2022 року ви маєте право на отримати виплату в Німеччині, яка називається «Допомога по безробіттю 2». Необхідними умовами для цього є або дозвіл на проживання у Німеччині, або фіктивна довідка та також реєстрація у міграційній службі. Ви також повинні бути у віці від 15 до 67 років і бути працездатними. Подати заявку на отримання цієї допомоги ви можете у місті вашого прибуття до центру міста зайнятості Дуйсбург. Через пандемію корони наразі, на жаль, неможливі особисті візити. Заявку ви подаєте на сайті, який зображений на екрані. Оскільки сайт на німецькій мові, вам знадобиться допомога перекладача. Він може також за вас заповнити заяву, якщо ви для цього напишете йому довіреність – «Vollmacht». Якщо вам більше 67 років або ви не можете працювати, зверніться за фінансовою підтримкою до Управління соціальних питань та житлового будівництва за номером, який вказаний на екрані, якщо ви бажаєте поспілкуватися українською мовою, або за номером, який вказаний на екрані, якщо ви володієте німецькою мовою. Сподіваємося, що ця інформація допоможе вам. Бажаємо всього найкращого!